помогти. Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалом Задоволенням. Сьогодні риболовля на Товстолобом. Є все деревце. Дивіться, який містяк гарний. Зараз ось уже приготовив я ось планктончики, поплавці наші, ось монтажики. Як завжди, вже вони нас чекають. І планктончики у нас будуть, друзі, пробувати сьогодні. Очерет, пряжане молочко і полуничка. І що хочу сказати, що допомога сьогодні буде, сьогодні, друзі, зі мною. Уже був у нас на каналі, сьогодні нам буде допомога. Допомагати нам буде Олександр. Привіт. Так що він ось, друзі, розматує вудки. Тут є у нас, друзі, карась, краснопер, тобто дрібної риби багато. Є дрібний карп, тому, думаю, така риболовля буде цікава. Олександру, а мені, друзі, треба хтось допомагав, бо на гумці, друзі, це ж треба волосіння. Що човник ми вже, дивіться, воно човник в мене. Човником вже я завіз оснастку. Зараз установимо. І на гумп, щоб запустити цю всю снасть, треба хтось допомагав. Що ти там готуєш? Карасьовські? Карасьовські, убійця в основному. Так, ну що, друзі, ми на каналі Рибалом Задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, друзі, у нас три монтажика. Зараз я все беру ці монтажі, розкручую. Гачки такі у нас крупненькі. Один гачок трохи коротше, а другий гачок трохи длинніше. Волосінь тут 0,3, основна волосінь 0,6. Зараз сюди на перше ставимо очерет у нас буде. Очерет. Так, ставимо на перший очерет. І що відмічаю, що вже ця спека пройшла трохи і вже на водомі трохи прохладніше. Тому товстолоб не знаю, буде активний, не активний, але коли була спека, він дуже-дуже гарненько клював. Та й були ми останній раз з Олексієм на цьому місяці. Поймали, ми тут непогано половили. Так, ставлю зразу глибинку сантиметрів 80. Так, є другий монтажик. Так, тут у нас буде, де в мене тут ще була площа риболовля, залишилося прижене молочко. Ще один планктончик прижаного молочка. Є. І третій, друзі, ставимо на полуничку, бо прошлу риболовлю дуже непогано клювала і на полуничку були клювання. Так, ось полуничка, полуниця, полуничка, полуниця. Так, є. От наша. І третій поплавець з планктончиком. Так, зціпляємо, друзі. Є у нас тут на волосіні є петля. Зціпляємо петлю. Зараз три так поплавця. Ось його защелкнули, защелочка, і все. Так, а ну трохи пускай. Пускай, пускай, пускай. Опачки, отак є. Пускай все. Це другий. Другий, другий, другий. Так, а це середній, щоб у нас була полуничка, щоб не путатися вкуси. Так, а полуничка. Полуничка у нас крайня буде. А посередині, друзі, у нас прижнеш молочко. Бо я щоб потім витягую, щоб не путатись, на яке клювання було, щоб ти вже знав, що ага, клює. Напряжене молочко, кліє на полуничку, бо вони практично планктони однакові, оце полуничка і прижене молочко. І якщо ти не знаєш, де який, то не вгадаєш. Так, ага, все, стоп. Так, є. Все, пускаємо. Пускай. Все, пускай. Ну все, друзі, пішли наші монтажики.
поплавці за першим, як кажуть, якимсь товстолобіком. Все, опускаємо, пішли. Зараз щось, може, гарненьке і зловимо. Вітер, правда, люблю, коли на товстолоба ловити, щоб вітра немає. Ну, завтра, вроді, вітра не буде, тому сьогодні, друзі, ловимо з вітром, а завтра вже, може, вроді, буде штіль. Ну, глянемо, прогноз погоди це таке. Все, пускай поплавці. Так, все є, поставив, друзі, сигналку, будемо відкликатися, а вона буде пем-пем-пем. Давай, рибак, біжи, підсікай, я клюю. Так, груз у нас тут, друзі, ось 100-грамовий грузик. Так, така сняшка тут, я наматую свою волосінь, гумку, друзі, оце наматую, це все арматура, це друг мені зробив, попросив, кажу, зроби мені таку сняшку, це зробив мені для товстолоба. Оце так, друзі, оце все виглядав. Так, ну що, все в водоймі, одна гумка, товстолоба, друзі, я ж, ви знаєте, що не ловлю, не буду я сьогодні пробувати, не знав ловити товстолоба, нічого, буду сьогодні ловити, що карасика, що половлю, і все. Так, ну що, чекаємо, а товстолоба, друзі, треба чекати, бо це така риба, це ти коли карасика ловиш, то він клює охотно, а товстолоб може клювати там, це треба чекати, може 2 годинки ждати, 3-4, це риболовля, друзі, товстолоб це не карась, товстолоба треба чекати, як і карпа, друзі. Так, я повірю, друзі, що треба, я садок сюди розлажу, я ж приїхав на риболовлю, знаєте, хтось чекає рибу першу і з садком кидає, а я зразу його розлажую, друзі, і кидаю, бо є отаке, знаєте, як ото рибацька байка. Якщо ти садок не кинеш в воду, то може і клювання не буде. Садочок зразу ми водою забрасуємо. Опа, все є. Ого. Ого, друзі. За перше клювання, друзі, щось тяне. Добренько щось тяне. О, є кабанчик. Є. І довго не чекали. І наступне клювання. А що це? По-моєму, на очерет, друзі, перший. Там поплавець той, це третій від мене. По-моєму, на очерет. Зараз потягнемо, глянемо. Так що, друзі, десь дотягую його тут. Взяв він на очерет. Взяв на очерет. На третій поплавець. Ну, впирається. Впирається, впирається. Тут лобатик впирається добре. Тут впирається він добренько. Зараз його тут треба замарити трохи та дати йому воздуха хапанути. Що ти вже за підсачка пішов? Так. Ну зараз тут треба його трохи помарити. Бо це такий. Ми почекаємо. Це трохи. Почекаємо, звісно, треба його. Головне дати воздуха хапанути йому. Ну що там? Та не спіши, я його приподниму тут. О, тебе клює, кстати, клюнула, бач, попустила. Пускай, пускай. Давай. Ми ж не можемо все зразу витягнути. Не-не-не, ти смотри. Сопротивляй. Ну так, да, він. Не видать важний. Зараз ми Госю тут перший відцепим. Ух ти, блін, потягнув. Потягнув. Ні-ні-ні, я вицеплю зараз. Ні-ні-ні, не треба. Ні, це. Я все сам зроблю. Зроблю я тут все. Зараз перший поплавець. Перший поплавець відчіпляємо. Хорошо, що на гумці. Туди-сюди тягай його. Що ти можеш його. Зараз ми його тут приподнімемо. Да. Приподнімемо. Я готовий. Ти, може, і підготовлений, але товстолоб не хоче. Ти ж бачиш, він як. Не бажає, не бажає. Зараз ми його тут. Зараз ми його розвернемо. Я не знаю, можу захотіти. Та ні, не треба. Ну, вина гарна. Пішов, да, він тут такий сопротивляється, він невеликий, ну як невеликий, я вже казав, п'ятерка це разве невеликий? Ні, це малий. Ну смотря для кого.
После 17 це маленький. Так, ну іди сюди, хорош волтузиться. Хорош волтузиться, ну іди сюди. О, я його приподняв, наконец-то. О. Да я его дотянул. О, первая пятерочка. Даже больше, наверное, пятерочки, сейчас гляну. Подивимось. А ну. Выйду сюда. Так, ну что? Снял, теперь давай я там вытащу. Так, вот все, сейчас цепляю. Ну, такие, пятерочка. Так, клюнув, друзі. Перше клювання на очерет. А гачок у нас був, клюнув він на той, що... Оцей гачок був. Так, а це то, що длинніше. Все вірно. То, що длинніше, він клюнув на цей, коротше, гарненький такий. Гарненький лобатик. Гарненький лобатик. Так, а ну давайте покажемо цього хлопчика. Такий перший, да. Десь кіл до п'ятерки. 4500 десь. Такий красавець. Казав, зразу треба підхват, воду замочити і садок. Бо... Якщо садок не замочити, то і клювання не буде. Ми ж приїхали, щоб його зловити. Так, ну що, давай йди нам додому до хати. Додому до хати. Опа. Пливі. Пливи, да? Все. Так, ну що, друзі? Так, ну що, друзі, як кажуть, справа пішла. Перше клювання отримали на очерет. Лаки, я вже на цьому водомі був на цьому місці, друзі, провірив ці планктони. І клювало у нас на прошлій риболовлі, ми були з Олексієм, клювало і на полуничку, клювало у нас і на пряжане молочко, клювало у нас і на очерет. І зараз перше клювання зразу отримали на очерет. Ну що, зараз забрасуємо, кажуть, свою оснастку і ловимо далі. Може, хочеться зловити якогось гарного хлопчика. Ну і плюс карасика половимо. Так, ну що, друзі, знімаємо тут. Зараз планктончики постояли у нас десь. О, і в мене клювання там ще на дрібноту лад. Так, а ну. Так, є. Зараз заносимо. Ну, якщо планктончики ще годинку постоять, це класно, коли ти уходиш від нуля, друзі. І ще й з першим забросом. Коли ти його чекаєш довго, це, звісно, таке. А коли ти його тільки закинув і вже отримав клювання, вже і настрій гарненький, ти йшов від нуля, вже як думаєш, ну ми все одно приїхали з Олександром на добу, друзі, тому будемо ловити добу. Скільки ми його не зловимо, все буде наше. Так, ну що, пішли наші поплавці, зараз ставлю, друзі, його поставлю на сигналку. Так, ну що, ставимо на сигналку, включаємо сигналочку, все, ждемо, працюй, ждемо наступне клювання. А воно буде, друзі, я чувствую, що воно ще буде. Процес іде. Глянь. О, хорошенька ета плотвіще, добренька така. Да. А на що він там взяв? На парик? На тапочек з сапариком. Добре. Ловим далі. Да. Ох, тягне. Тягне, тягне, тягне. А ну іди сюди. О, є, друзі. Вітер такий на водомі сьогодні піднявся. І оце у нас друге клювання. Не бачу. Поки що не розумію. На що? Знову може черед. Бо і на перший поплавок, і на третій. Зараз дотянемо, глянемо, що там за кабан. Так, да, друзі, на перший поплавець, все. Тут у нас полуничка. Тут у нас на першому полуничка. Воно. Олександр вже готовий під сак брати, допомагати. Зараз трохи треба туди, звісно, його заморити. Бо це рибинка така, яка в березі, друзі, гарненько впирається. Гарненько впирається. Ну, він то вліво йде, я то хожу вліво-вправо, вліво-вправо, і він вліво-вправо, вліво-вправо. Ух!
Хвостяра. Ух, хвостяра. Ух. Так побольше. Да? Сейчас глянем, оно так кажется, может и поболее, чем перший. Сейчас глянем, сейчас его надо приподнять тут, заморить его. Ух. Ух. Кабань. Кабанчик. И опять бачишь за верхнюю губу. Да, хапанув воздуха, ну иди сюди. Иди сюди. Иди, побачив. Пицак і тікає. І тіка, ти бачив? Пицак побачив? І тіка. Я його нагну. І зараз ми його... А ну давай. Все? Ні, ні, ні. Опять. Опять ще ривок роби. Ну думаю, все. Оце вже, напевно, все. О! Та ти ж... Подимай! Ти ж... Є! Кілограм 8-7, мабуть, не менше. А ну, зараз глянемо. Це найвеликий, так? Да? Да, да, ти що? А ну, зараз треба ось відчепити. Це кабан гарний. А, ну. Та ти що? Кілька, мабуть. Я пішов. Куди? Туди. Так, а ну, це то фігня. Ой, давай. То фігня, все. Ну такий, 6 кг. Десь такий, до шестерочки. Красень, це на полуничку. На полуничку. Ну такий. Десь 5,5. Так. 5,5, десь 5, шестерка десь. Десь 5500. До 6. До 6, да. До шестерочки. А ну, давай к нам в домик, друг Рубан. Давай додому. Так, ну що, друзі, клювання. Перший у нас був, оце на перший поплавець, полуничка. Так, що хоче, відмічаю. Ще він постояв тільки десь півгодинки і отримали клюванням. Так, це у нас... Прижене молочко, зараз тут трохи гачки розпутати, бо ось цепанувся за якусь грязь. Є. І перший там очерет. На перше, це перше клювання було на очерет, друзі, а друге клювання у нас на полуничку. Так, ну що, запускаємо наші, поїхали наші монтажики. Поїхали наші. Поплавці за якимсь ще гарним хлопчиком. Все, водоймі поплавці, ждемо клювання. Так, включаємо сигналочку. Трун-трун-трун-трун-трун, все є. Ну що тут? Бі-бі-бі-бі-бі. А що бі-бі-бі? Бі-бі якесь. А ну, що тут? Та-да, якась мілач позата, це мене розбудило. Ввечері. Зараз я... Нормально, ви там чехольчики відчепите. Зараз відчеплю та піду, я думаю, піду спати. Доброго ранку, друзі. Так, ну що, вночі, ввечері ми вчора клювання не отримали. Ні, клювання ми отримали, але ж риби не було. Зараз закинув свої монтажики, завіз, поставив ті ж самі планктончики, що і ловили на вчора. Воно Олександр там якось вже... Гарного море красення карасика тягне. Я ось вудку поставив на фідерну. Зараз може щось половлю, зараз глянув, що він там тягне. Що там за рибинка. Поставив плантончики. А ну, що там, карасику? Карасику, телесику. Ну так зранку ловимо. Ловимо карасику, карасик клює потрохи зранку. А плантончики, друзі, ті ж самі поставив. Поставив. Прижене молочко, поставив полуничку, поставив очерет. Ох, чуть вудку не утягнув, так? Да? Да. Ага. Ну, хорошенький, добрий. Добре, піде.
Так, ну що, друзі, половили товстолоба. Що відмічаю? Приїхали вчора, зразу з першого заброса получили клювання, потім з другого получили клювання. Думав, оце час піде. І сьогодні зранку поставили все, час уже збираюсь додому, сьогодні прождали, я не знаю. Вітер трохи змінився, але вроді і погода не мінялася. Але клювань сьогодні ми, друзі, так товстолоба не отримали. Ну чого, зато вчора ми отримали двох гарненьких таких рибьох, десь на п'ятерочку, на шестерочку, такі нормальні лобати, а нам, як кажуть, більше і не треба. Допомагав сьогодні мені Олександр, дякую за допомогу. Ну що, друзі, з вас подобайка, ну як ми кажуть, з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалим задоволенням. Ну що, друзі, пока-пока-пока. Пока-пока. Пока-пока.